Більше 20 тисяч дніпрян зібрались на фестивальному причалі, аби на головній сцені святкування Дня міста побачити виступи відомих українських співачок Джері Хейл та Ольги Полякової. Дніпряни поділились з нами своїми враженнями від святкування Дня міста. Це чудово. Усіх дніпрян вітаю з Днем міста. Нас саме чудове місто в Україні. На Олю Полякову чекаєте? А Джері Хейл вам як? День города хороший, но организация, к сожалению, не самая лучшая. Не хватило места под парковки, людям приходилось бросать машины, черти где, очень далеко идти. В остальном как бы все неплохо. Единственный момент, вот выступала сейчас, как ее, Джерри Хейл, не показывали экраны, не работали. Тоже это вызвало некоторые проблемы. А в остальном все прекрасно, как бы все нравится. Нормально. Я на Олю Полякову жду. Олю Полякову знаєш? Будеш танцювати під її пісні? Не будеш? Свято зіпсовано, так? Да? Суперзірку Ольгу Полякову дніпряни ніяк не могли дочекатись. І нарешті дніпряни дочекались, і на сцену вийшла суперзірка Ольга Полякова. Публіка підтанцьовувала, підспівувала та гучно плескала. Марко Ручка, Юрій Краснощук, Open News, телеканал відкритий.